А от у Хмельницькому опалювальний сезон на межі зриву. Вже місяць котельні не отримують газу. Городянам вимкнули гарячу воду і теплих батарей теж не гарантують, бо місцеві комунальники ніяк не домовляться із «Нафтогазом» про постачання блакитного палива. Газова компанія вимагає від тепломереж повернути борги. Споживачі обурені, адже мільйони винні не вони, а держава. Про хитросплетіння тарифної політики і боротьбу хмельничан за комунальні блага далі розкажуть мої колеги. Володимир Панчук боргів ані за спожитий газ, ані за користування гарячою водою немає. Коли з краном потекла холодна, думав, це ненадовго. Але комунальники сказали, котельня зупинилася на невизначений термін. Тепер родина з п'яти чоловік гріє воду у каструлях. Гріє на плиті, у нас є сирай, мийся. А ваші лічильники стоять на газ? Лічильники стоять на газ, на гарячу воду, все воно йде в копійку. Самі собі роблять гаряченьку. Тепер понад 200 тисяч хмельничан. Люди обривають телефони міськвиконкому, щоб дізнатися, коли ж нарешті з кранів потече вода, нагріта комунальниками. Але конкретної відповіді не отримують. Несподобана різниця в тарифі з державного бюджету, перша причина, і дорогі судні, ліміт на газ для котельні. В управлінні тепломереж пояснюють, після збільшення тарифу 2010 року держава мала відшкодовувати 1/3 вартості палива. Утім, не робить цього. Тому грошей на купівлю газу у тепловиків немає. Населення винно 7 мільйонів гривень, це незначна сума. Практично 100% населення проплачує, там 101%. Основна сума боргу 80 мільйонів по різниці в тарифах, які повинні відшкодуватися з бюджету державного. А оскільки не відшкодовується, «Нафтогаз» нам припинив подачу газу. Комунальники намагалися домовитися з місцевими газовиками, але ті на поступки не пішли. Кажуть, не відкриють вентиль, поки не отримують вказівок від «Нафтогазу». Якби ми не прекратили постачання газу з 1 вересня, на державному рівні воно би кваліфікувалося як несанкціонований відбір, тобто крадіжка. Ми цього допустити не можемо. На початку жовтня місто так і не отримало лімітів газу. Люди вийшли на акцію протесту, щоб з'ясувати, чому у тепловиків грошей на сплату боргу немає, а на євроремонт адмінприміщення є, і на прибудову нового корпусу теж. Озброївшись плакатами, відрами, тазами та абонентськими книжками, хмельничани пікетували теплокомуненерго. Тут сімейний клан, тут працює дочка, син, зять, не знаю хто, але їх 4 чоловіка працює, і вони займаються не тим, щоб забезпечити людей, хмельничан, гарячою водою, а тим, що роблять євроремонти. Хай вони скажуть нам, за який кошт вони роблять євроремонти. Я не хочу, щоб за мої пенсійні гроші наживалися люди, які сидять у нас в керівниках. От, припустимо, зверніть увагу на цей факт. З правої сторони побачите добудову. Щоб на сьогоднішній день зробити якусь невеличку добудову, це не буде 10 гривень, 100 гривень, а буде більше 100 тисяч. До пікетувальників так ніхто й не вийшов. До керівництва їх теж не пустили. Дозволили зайти лише журналістам після втручання правоохоронців. Пояснювати, звідки гроші на розкіш, комунальники відмовились. Городяни ж вимагають перевірити витрати тепловиків. А якщо найближчим часом не ввімкнуть гарячу воду, хмельничани підуть до суду. Бо хоч і купаються в тазах, рахунки за гарячу їм справно приходять. Ольга Романова, Олександр Майборода, Тевай.